Земельна реформа чекала, що зніму той мораторій більше, ніж надбавку до пенсії. Як наш? Захоче, онуку подарю. А не буде бабі помагати. В оренду здам, бо ціна на пай зразу стане вищою і буде постійно рости. Як ти, Васечка? Але ж ти тільки до Різдва. Захочу, по ями з Микитівною поміняюсь. І тепер все по документах. Бабуся розібралася, і діти зможуть. І, до речі, не бабуся, а землевласниця.